Назарова. От зараз може бути удар. Гол. Один зновується. Ну, показова контратака з Луганської Зорі. Ми бачите, ось що таке зберегти м'яч. От ми почалися. Ну, давайте подивимося. Це от ця, бачите, Фаупала. Ну, він здорово розібрався, бачите, з Хачеріді. Дивіться, то це Громов, да, і Юрій, бачите. Так, на лінії перебував. Так, хоча ворот там є. Кінжура. Караваєв. Знову відпасовує на Сіласа. Скільки передач відбувається по близу воріт Олександрії. Це гол! Юрій! Ось це робота центру форварда. Він не лише підіграв партнерам, але й результативним ударом закінчив атаку. Момент у зорі. Юрій робить рахунок 1-0 дуже швидко. Відкриває рахунок Зоря вже на другій половині матчу. Ну і Юрій, власне, про нього ми говорили, про його впевненість. І ось зараз він дуже холоднокровно вирішує момент на користь Зорі. Ввечері футбольний день. Ось помилка, неймовірна помилка. Юрій може робити дубль. Юрій! Забиває, Юрій робить рахунок 2-0, це вже на 9-й хвилині поєдинку. Ось такий дебют Сергія Смородіна, Олександра Горновського, чорноморця. Бачимо, зараз виступається команда, кого потрібно боятися сьогодні ввечері на 2+2. А зараз як же ж може бути небезпечно і знову з нічого просто виникає цей епізод, забиває і Юрій, ну... Виконує простріл Караваєв, Юрій приймає м'яч, пробиває, Юрій, 2-3, остання, Аля Балала, де то Кадесада, ну Юрій пробив! Гол! Юрій замість секунду плавань, Уілля! Юрій проти двох. Обіграв двох футболістів. Усе міжсезоння, точніше не придбала. Вільний агент. Камерунський опорний фізик. Цупкий Фаупала. Свалити важко. Веде боротьбу проти двох. Караваєв свій рейд продовжує, віддає на Юрія. Юрій, його передача не дійшла. Юрій майже на ударній позиції. Віддає м'яч. Європа. Юрій зараз із м'ячем, його передача. Ответственность очень большая за то, чтобы за место в шестерке. Видим, что такая. Опять не видим, да? Сразу. Оп, Караваев уже готов набирать. Вот у них наигран. Только из центра в глубине поля забирают мяч. Они вот этой, если они ставят лицом. Удар перед собой відбуває. Контратака, его там может быть. Олександрії і його виділили з того футболіста, який зараз із м'ячем, яку передачу Юрій віддає приковано. Класний пас на Юрі. Технічно Юрій затягнув, але двічі обіграв. Ось я активніше прийняв почала Зоря. Зараз більше потребувати. Зараз Юрій тут виходить Борзенка небезпечно. Нічого не виходить, так ще й зі стандартів дуже багато команда пропускається. Не сприймає всі ці інформації. Пробиває Гордієнко. Зберігає м'яч, пасує в центр. Юрій пробиває. П'ято! Ух ти, який момент! Сидорчук.
Мораєс. Кілька футболістів Динамо відчайдушно борються проти луганців. Сидорчук. Мораєс. Кілька футболістів Динамо відчайдушно борються проти луганців. Юрій грає. Там Луньов є в центрі штрафного майданчика, але під удар віддає Насіласа удар. При кінці місяця, в листопаді, в грудні грати з командою, які футболи. Громово. Громов віддає у вільну зону на Юрій. Юрій випереджає Худжанова, падає рішення арбітра. Саме Андрієвський зараз розпочинає атаку Зорі. Юрій притримав м'яч для своєї. Набирає швидкість Кабаєв, проходить трьох футболістів, віддає на Іурі. Дуже цікавий перший тайм, дуже цікавий старт поєдинку. Гол, наприклад, як Максим Турич, хто фаворит цього матчу. Ну, я вам скажу так, що зрозуміло, що Зоря. А потім рахунок став 4-4. Євген Коноплянка проти Андрія Ярмоленко. Все це про футболі, ну і неймовірно. Мардієнко. На Кабаєва, Кабаєв, під ліву ногу, Кабаєв на Юрі, Юрі, на Кабаєва, Кабаєв! Динамо, що говорили футболісти після матчу, дуже багато цікавих речей розповість вам ввечері. Форми ми пам'ятаємо, що, можливо, Федецький – це не найтехнічніший футболіст. Караскаль і Діфранко лишаються в команді, Тісони поїхав. Володі і не поспішає. Сакада! Дай! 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 Д